просто у него столько всего, что у него, наверное, хватит еще на целый день вам рассказывать. Поэтому давайте начнем правильно, чтобы мы были легитимными. Начали в українській мові, хочу всім вам подякувати за те, що ви всі прийшли, за те, що ви всі нас підтримали, тому що зараз, ви знаєте, така боротьба у нас іде. Все буде законно, під протокол, тому в першу чергу нам потрібно вибрати головуючого, секретаря зборів і лічильну групу. Я зачитаю зараз порядок денних зборів. Перше. Про обрання головуючого та секретаря зборів. Давайте, які у вас є пропозиції. Хто буде головуючим? Я за Комашку. Григорій Віталійович. Хто за Григорій Віталійович? Руки піднімає. Григорій Віталійович, всі за вас. Хто проти? А він час. Давай, поки ти не це. Ухвалили. Давайте, щоб... Оля Юречко, секретар. Лічильна комісія. При обрання лічильної комісії зборів. Бажаючи, підніміть руки, потрібно три людини. Оля Юречко, ще хто? Хто за Діму? Піднімаємо, голосуємо. Вона дуже зацікавлена в громаді, поэтому її треба з'єднувати. Не ваші громаді. Хто за Панчару Діну? Піднімайте руки. Так, наступні питання. Які будуть виносити сьогодні на збори? А не три сьогодні? А треті. Три. Я запрошую до слова. Давайте вже я голову. Добрий день, шановні присутні. Як то кажете, щоб все це було. Як би там не було, процес іде реформування. Коли 5 років назад обиралися депутатів, все ж таки в моєму виступі я зазначив, що треба реформи і нам їх робити. Але чомусь так виходить у нас, як ті казуці дитячі, лисиця і журавель. Воно нібито є, але його взяти не можна. Або воно на тарілці розмацане, або в вузькому горлишку. Оце так щось чомусь в нашій державі. Тобто нам треба подумати, як зробити так, щоб це не зрушилося. Дивимося, щоб... Так, про обрання. Так, лічильна комісія, висить, три чоловіки, ми з собою вибрали головуючого. І по протоколу один, хто буде головуючим, щоб це було дійсно. Вже ми збираємося, не знаю, який раз, це 4 чи 5 раз. Все якось то чекаємо, то давайте, може, пізніше. Така сама позиція і районного керівництва. А може побачимо, а може виборів пройдемо. Ось вже одні вибори пройшли.
Ще яких виборів чекати, що чекати? Коротко скажу так. Багато я виступав, розповідав. І от, наприклад, 22 січня ці надійна була, наприклад, Рада регіонального розвитку Голованська. Хтось може був. Значить, 2 години ця Рада регіонального розвитку тривала. Ну, за 2 години, там, наприклад, про Побузьке, може, 1-5 хвилин було сказано. Демонструвалося на екрані, показали, як завод Демень працює, як і то все. А то все Голованськ, як там все добре. 140 чи з чимось гектарів там вже є. Один той сам РС. Один сам. Ми в капітанці б'ємося, ніяк не можемо жодного поставити. А в них все ставиться, в них все хорошо. Їхнє гасло, один район, одна громада, для мене зрозуміло таким чином, що це буде процвітати Голованськ. Все. На цій раді регіонального розвитку було наголошено, що до 2021 року тільки розробляються всі плани, тому що з 2021 року координатор району змінюється. Буде 3 райони у нас. Східний – Олександрія, Центральний – Кропивницький і Західний – мабуть, Голованськ. Оце так, ну, розумієте, перспектива такого всього цього розкладу. Ну, дивлячись на це все, що реформи все ж таки повинні бути, нам треба якось подумати. Так, да, відбувалися вже не одні збори, і не всі вони проходили гладко, і, як би сказати, люди один якось проти одного, кожен свою позицію. Але проаналізувавши нашу територію, дивлячись на Побуже, як воно віддалено знаходиться від районного центру, все ж таки важко, ну, людям забезпечити себе тими послугами адміністративними і різного гатунку, які вони заслужили. Тому для цього і створюються громади, і вже багато їх де є. Ну, ось. Значить, наше завдання визначитися, якби, щоб ця громада була. Та, звичайно, все вирішують депутати капітанської ради своїм голосуванням. Ми вже проводили одне зібрання взимку тут. Ну, не прийняли його до уваги, нібито деякі порушення. Хоча, якщо взяти інше було проведене, то також були порушення, наприклад. І Зіна Іївна вела ті збори, як голова виконкому, виконавча влада не має права займатися цими питаннями, це порушення і так далі. І також голосуючі були там і по 2 карточки тримали. До речі, якщо керуватися законом, ми вже так вигадуємо, то ми приймали, верніше, капітанська сільська рада прийняла порядок проведення. Там не було сказано в тому порядку про якісь талони, які видавалися, як їх рахували. Якщо приблизно подивитися, то майже наполовину голоси розійшлися, але попередньо люди чомусь були дуже налаштовані в негативному плані. Ну так, як їм щось не подобалося, хтось їм розказав, що це не так. Бо це капітанка потрібна лише для того, щоб смітник зробити, і все це вже ми на пам'ять знаємо. Я проаналізував, наприклад, роботу от подачі. Я був на зустрічі в Побузькому заводі. Значить, за минулий рік до місцевих податків вони сплатили, перераховано це з зарплати робочих, які працюють. 35, здається, з 1,5 мільйонів гривень. А було би тут тоді? Слухайте тепер уважно. Якщо в Побузькому працюють 200 на заводі капітанських жителів, я порахував, всього 1700 жителів. Якщо поділити тих, це умовний, я кажу, умовно будемо говорити, так? Умовно поділити ті податки, на кожного працюючого попадає на рік 20,5 тисяч податків. Тобто 20 капітанських працюючих, енну суму, тобто 4 мільйони, виходить, здається. Оце такий внесок податку капітанських, які працюють на Побузьку нікому заводу, а ще ж інші підприємства. Так що тут. За всі ці роки я ніколи не бачив, щоб, наприклад, з районного бюджету нам щось здавалося, така скандальна допомога на розвиток в даному випадку нашого села. Я вже наголошував, що, наприклад, міні-футбольне поле за стандартами Голованів сушу. І садочок, зрозуміло, 28 поки що мільйонів, ну там не більша, звичайно, ціна нові Голованівські. Так, заплановано ремонт школи Побузької, ну, заплановано,
за новітніми технологіями, розрекламовано, що це буде дуже сучасна школа. Ну, поки що воно не дуже рухається, просто дуже щось повільно. Тут воно все заплановано для нас, а от про ецентрі щось робиться. Поняти можна, а виникає, от нібито нема керівника, нема господаря по Гуському. Шановні, бюджет на цей рік Голованівська до 15 мільйонів. По Буському 4. 4 немає. 2. Ні, на цей рік трохи більше. Все складається, ну, формування податків, воно якось. От для чого створюються ці громади, для чого держава. Це не тільки наша забаганка, там що. Навіть чому, наприклад, Євросоюз підтримує цю децентралізацію? Тому що, ну, я так собі міркую, що їм надаю надавати цій допомоги, дивитися, що вони не спрацьовують. А коли громада, то ми працюємо напряму з державним бюджетом. Тобто громада, чи там Капітанська, чи Побузька, і Київ. Це. А наведіть приклади процвітаючих громад у нас в районі. Що? У нас в районі немає громад. У нас в районі немає громад. Нема громад. А де є громади, що громади процвітають? Що? Їм кошти лишаються там усі при громаді. Ви наведіть приклади. На Лубинській.